Тут не красивий фон, але красиві речі. Це все залишки. Це не просто так. Це теж вироби. І проєкт маловідомий, ну, моїм там глядачам. Інститут пам'яті Геннада Гринченко є така науковиця, вона вивчає усну пам'ять. Тобто спогади людей вивчає. І це така частина вже цікава роботи, тому що ми почали працювати ще до вторгнення. І тема була окупація Харкова і спогади людей, які були дітьми під час окупації. І першу серію я малював, це було про захід німців і перед заходом, коли радянська влада покинула Харків, залишила його без охорони, без води, без опалення, там все повідрізали. І ну, що діти пам'ятають, як вони бачили, так як люди там проривалися на якісь склади, набирали спирту, хтось там потонув в цистерні зі спиртом, це такі історії веселі. Це ще до того, як німці зайшли. Потім зайшли німці. І тут першу частину я малював для анімації. Там були анімаційні вставки, і я малював. Це більше було схоже на ілюстрації, там трошки анімовані. Потім перед вторгненням, буквально за пару тижнів, вони вирішили робити другу серію, і теж мала бути анімація. І спогади вже про Голокост. Діти євреїв, які там якимось дивом врятувалися від смерті. Я слухав ці спогади, і мені здавалося, що так, небезпека є, що Русня зайде, там, пройде далі, але такого не може бути, того, що вони розповідають, це ж минуле, такого бути не може, бо там фашизм. Потім виявилося, що може бути таке. Але я не думав, що ми продовжимо роботу. Буквально там вже в березні мені сказали, що робота продовжується, щоб я робив далі. Але я кажу, що мені нема чим малювати, в мене нема нічого, щоб малювати. Але я можу зробити з металу і дерева. Я почав робити з металу. І, в принципі, оце малювання металеве, воно так, може, не видно, тут треба світло використовувати. Я фотографував на телефон ці деталі на білому фоні і потім висилав режисеру, який робив цього анімацію. І ця друга серія була зроблена таким чином. Деякі з цих фігурок, вони потім потрапили у виставу «Жираф Монс». Деякі залишились тут. Я не знаю, просто вони зараз просто лежать тут, і я так споглядаю їх іноді. От. Це все історії конкретні. Там матуся, яка сидить, бабуся, яка лежить паралізована. Ну, така сцена, вона будується з фігур. І дівчинка, яка стоїть біля них. Ну, тому будується сцена. І потім там є мінімальні рухи. Але воно і так виглядає цікаво. Це як іграшки такі, якими не можна гратися. Це історія про те, що вони не могли піти. Це в Дробицький Яр, тому що була паралізована бабуся, і хтось доніс. І цю дівчинку повісили на вулиці, мати зійшла з розуму. А що з бабусею сталося, невідомо, ну, скоріше за все теж. Нічого хорошого. Ну і руки там, звичайно, такі сцени. Де жіноча рука, чоловіча рука, прощання. Це бараки. Бараки. Це концтабор, який вибудовується з них. Потім вони горять. Отака. Давно лежать вони ж. От. Це дівчинка. Зараз пушену косую. Ну, там такі детальки, що, звичайно, якщо їх окремо розглядати, то не дуже зрозуміло. Це одна з найкращих. Це на прощання.
коли ну, можна було домовитись викупити у поліцаїв, викупити дітей хоча б, але іноді не вистачало грошей, чи поліцаї так поводились. І історія розповідає жінка, яка родина єврейська-китайська, була китайська діаспора в Харкові, і вона каже, що батько, ну, діаспора скинулась на йому золотом, щоб він викупив дітей своїх, бо жінку він не міг ніяк вивезти. Поліцей сказав, що на двох дітей вистачає, а на третього не вистачає грошей. І він на наступний день він забрав двох, наступний день хотів забрати третього, але виявили, що йому сказали, що можеш не йти, бо бараки вже горять. Вони вже згоріли, тобто нікого не залишилося. Ну, це вже для України, на жаль, не абстракція, а реальність. Багато роботи тут пророблено. І з тих пір ще вийшло дві серії цього проєкту. І це, власне, батько, який веде дітей. Тут. З ручки. Це я просто вишукував метал ржавий і клепав його. Карбував. Це карбування, чеканка. Але вийшли, вони досить живі всі. Всі такі досить живі. Фактура. Маленькі фігурки такі зовсім. Я не знаю, що це не скульптура, це не іграшка. Мені просто подобається сама мова, я ще не, може, не до кінця вирішив, що з нею робити. Але потім частину це саме ця технологія, техніка вироблення, вона перейшла вже в проєкт «Захисний шар», коли робив величезне листя, ну, півтораметрове. В принципі, це той самий спосіб. Це теж про пам'ять. От, уявляю собі, що вони десь загубляться, ці фігурки, і потім хтось знайде їх. Це ж як дитяче здивування таке. Маленькі світи.